Усім привіт! На 9-му, як завжди у цій порі, прогноз погоди. І я, Юлія Красовська. На жаль, довгоочікувані вихідні не подарують сонечка дніпрянам. Суцільні хмари повиснуть над містом в суботу, без прояснень. Температура цього дня коливатиметься в діапазоні від 8 до 5 морозу, а значення атмосферного тиску будуть надмірно високими. Вітер подме з південно-західного напрямку і надвечір набуде 7 метрів на секунду. В неділю він трохи посилиться до 8 одиниць швидкості. Друга доба вихідних також захмарена, однак уранці розпочнеться легкий сніг, що триватиме до вечора. На термометрах вже 7-3 нижче нуля, а тиск атмосфери повернеться до комфортної норми. Гарне самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблене 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В Марганці та Нікополі небо діятиме за напрацьованою для Дніпра схемою. Субота похмура, неділя засніжена. Діапазон температур тут 5-1 морозу, а значення атмосферного тиску обидві доби зависокі. Найсильніші вітрові пориви на півдні області очікуються із західного напрямку і сягатимуть 8 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води матимуть 8-9 одиниць швидкості. Сніг тут розпочнеться вже від суботнього вечора, а тиск атмосфери швидко повернеться до меж норми у другий день вихідних. Температурні коливання у першому зміст від 8 до 2 градусів із позначкою мінус, у другому – 7-1 нижче нуля. Погода у північних регіонах аналогічна до погоди південних, але температури тут нижчі. Кам'янське матиме від 7 до 3 морозу, Новомосковськ і Павлоград – мінус 8, мінус 2 за Цельсієм. Крім того, останні ще потерпатимуть від підвищеного атмосферного тиску, тоді коли у першому зміст він нормалізується у неділю. Вітер на півночі області буде південно-західним силою 8, 7 та 9 метрів на секунду відповідно. Це всі прогнози синоптиків на період вихідних. Бажаю чудового відпочинку і, безумовно, теплої погоди у ваших домівках. Наступного тижня про настрій небосхилу розповідатимуть Яна Кондратьєва та Анастасія Гречникова. А я кажу вам до нових зустрічей. На все добре!